Олександр Педан з лопатою, Світлана Тарабарова у робочих рукавицях, а брати Борисенки з відрами. Зірки приміряються і колгосп стайл не заради нового відео, а вони сьогодні роблять добру справу для довкілля. Саджають ялинки у парку імені Малишка. Еріка, Потап, гурт Real O. Ви не побачите їх у цьому сюжеті, а могли б. Добрі справи на користь довкілля дещо не вписалися у графік цих артистів. Чи то манікюру шкода, чи то з корпоративом накладочка вийшла. Чого не скажеш про братів Борисенко? Хлопці зізнаються, з корпоративами тугувато, того й часу на висадку ялинок вагон. У нас, видимо, они настолько недорогие, чтобы променять их на елки. Мне кажется, как вы говорите, наши звезды, да, они озеленяются сами на корпоративах. До того ж, розпівуватися ніхто не заважає. Репетицію перед черговим виступом брати Борисенко легко поєднали з висадкою сосен. Щоправда, співали чомусь не про ялинку, а про конюшину. Дівчина, житто жала. Дівчина, житто. А ось співачка Світлана Тарабарова, екс-солістка гурту Real O, вже мріє побачити зелену красуню, яку посадила, років так за 10-15. Думаю, наверное, как лет через 10, это сосна, елка, не знаю, сосна, будет высокая и будет пахнуть. І теж співає пісень зеленим красуням в авторській обробці. Маленькой елочке холодно зимой, мы утеплителем. Утеплили її, ну такое. Ведучий Олександр Педан теж не з білоручок. Лопатою орудує ні гірше, ніж мікрофоном. Для Сашка це добра традиція. Він садить сосни у столичних парках вже не один рік. Ми хотіли показати своїм прикладом, що можна посадити ялинку, замість того, щоб піти і десь виробити. Все дуже просто, логічно. Ялинки маленькі, бачите, спеціально такі, щоб їх не викупали, тому що буває таке, сьогодні зранку посадиш, вночі вже прийдеш, нічого немає. На Новий рік Сашко наряджає вдома виключно штучну ялинку. Знущатися заради забави над справжніми для нього майже як смертний злочин. Саме тому Педан попереджає: побачу того, хто рубає ялинку у парку. Утім, самі подивіться. Якщо когось побачу з ялинкою виробленою в руках, я просто знайду і отку посаджу на її місце, зрозуміло? Всім саджат. Як ви бачите, саджати ялинку не так вже й важко. І проходячи повз парк Малишка, через 10 років я побачу прекрасну сосну, шикарну. І я буду знати, що посадила її саме я. Давайте берегти разом нашу природу.